дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Респіраторні захворювання турбують кожного року майже усіх людей. Як же так зробити, аби не хворіти, або знайти дієвий спосіб для профілактики, знає лікар-терапевт вищої категорії Іван Кондратенко. І саме цю людину ми запросили до нашої студії. Я дуже рада, що ви прийшли до нас. І, звісно ж, знаю точно, що ви розкажете усі рецепти, які допоможуть нам не хворіти цього року. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня, Юля. Ну що, штам грипу, так, він кожного року змінюється, трошки видозмінюється, і кожного року ми очікуємо якийсь інший вірус, ну, інший штам грипу. Тож, цього року який він буде? Перш за все, це вірус грипу розрізняється по певним підвидам. У цьому році, за інформацією від Всесвітньої організації охорони здоров'я, в епідемічному сезоні 2019-2020 років очікується циркуляція 4 штамів вірусу грипу. 2 підгрупи А – це H1N1. Це вже відомий нам. Це вже відомий, так, ми вже декілька років подібний тип циркулює. H3N2, а також 2 варіанти ще, це так званий штам Колорадо і Фукет. Тобто наразі 4 типу, 4 різновидності вірусу грипу очікується. І за наявною у мене інформацією, в Україні вже реєструються випадки захворюваності на грип. Саме на такий штам, так? Ну, на штами, тому що, перш за все, це лікарі проводять діагностику так званими швидкими тестами. Тобто це спосіб встановлення діагнозу для пацієнта, який дозволяє буквально у кабінеті у лікаря за 10, якщо я правильно пам'ятаю, за 10 хвилин визначитись з діагнозом, чи у людини просто ГРВІ банально, чи це вірус грипу, тому що від цього буде, це буде впливати на подальшу тактику лікування. Ось тут якраз дуже важливо дізнатися, насправді, чи у вас просто ГРВІ, чи у вас грип. Але ж дуже часто і самі пацієнти не знають, як це правильно зробити. Вдома починають лікуватися народними засобами, або просто тим, чим вони звикли лікуватися. І дуже часто від того страждають вже потім, бо якщо ви лікуєте ГРВІ, наприклад, чимось сильнішими препаратами, або навпаки, якщо вірус грипу ви вже схопили, а лікуєте дуже слабо, то від того може залежати і ваше одужання. Насправді, як дізнатися, чи у вас вірус ГРВІ, чи грип? Ну, дивіться, перш за все, це завдання і відповідь на це питання дасть лікар, коли він огляне хворого. І тут ми будемо зразу ж казати, не займайтеся самолікуванням, будь ласка. Тому що дуже часто наші люди захворів, а мені потрібно працювати, я прийму якусь там пігулку або чарівний порошок, чайок поп'ю, мене трошки полегше, я поїду на роботу, я краще себе почуваю, а потім людина приходить таки до лікаря або навіть потрапляє в лікарню. Ну, наприклад, для наших глядачів інформація, десь вже на початку грудня в Україні було шпіталізовано більше 35 тисяч осіб з ГРВІ та грипом, і 80% цих людей – це діти. Дуже високі показники, особливо для грудня. Чималі вже показники захворюваності, тому перш за все, якщо людина захворіла, будь ласка, зверніться до свого лікаря, з яким ви підписали декларацію, щоб він вас оглянув, визначив, чи це ГРВІ, чи може це дійсно грип. Якщо є можливість у лікаря, провів швидкий тест. Що це за тести? Можна так, от, щоб всі знали про ці тести, і, можливо, якщо лікар їх не провів, то попросити, щоб він це зробив? Ну, дивіться, ці тести не є обов'язковими до виконання там, в державних, там, комунальних поліклініках. Частіше вони є або в аптеках,
або у приватних клініках, як, наприклад, в нашому кабінеті. І за потреби, якщо лікар визначається, що можливо це грип, ну, виходячи з клінічних проявів, да, огляду пацієнта, його скарг і так далі, тому подібне, то він приймає рішення. І насправді сама людина може, якщо вона думає, чи грип, чи не грип, він може піти в аптеку, придбати цей тест, він робиться дуже просто. Будь-яка людина, навіть не навчена, там почитати уважно інструкцію. Так, ага, звісно, можна перевірити. Це дуже добре, що з'явилися зараз такі можливості. Так, і буквально я ж кажу, за 10 хвилин можна розуміти, що ж саме з чим людина захворіла. Тому що ще раз повторюсь: якщо це грип, то це буде суттєво впливати на подальшу тактику лікування, особливо якщо це стосується дітей або осіб з так званої групи ризику, тобто це вагітні, тому що це два життя одразу. Це літні люди, тому що вони мають вже певні хронічні захворювання, які, звісно, знижують їх імунітет. І це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи. Тобто для цих категорій особливо небезпечним є будь-яка інфекція, будь-то ГРВІ, і тим більше це грип. Якщо ми вже визначили, наприклад, що у нас грип, дуже часто немає таких засобів одразу у нас, які б могли нам допомогти, так? Якщо ми, звісно, звернулись до лікаря, то там вже лікар зможе дати нам повну розкладку, що треба лікувати, якими саме засобами, розпише, в який час. А якщо ми самі, наприклад, так, звертаємось, йдемо до аптеки. Я чому зараз про це говорю? Звісно, не треба цього робити. Але ж є ще категорія людей, які, ну, так от, лікуються самі. Ну, на жаль, так стається. Але тут треба наголосити на тому, що це насправді небезпечно. Або треба знати вже чим лікуватися і точно виконувати усю інструкцію, або взагалі цього не робити. От ваше ставлення до цього взагалі в Україні, наскільки воно серйозне зараз? Це дуже серйозна проблема самолікування і наслідків негативних. Давайте я почну з того, що не можна, категорично заборонено приймати при будь-якої ГРВІ і тим більше при грипі. Перш за все, це аспірин. Дуже наші люди полюбляють, да, там підвищена температура, це, звісно, вона буде підвищена. Людина може прийняти аспірин, але якщо у людини грип, то прийом аспірину може дати дуже негативні наслідки для здоров'я, аж до смертельного випадку. І такі, такі випадки реєструвались, на жаль. Перше. Друге. Наші люди дуже полюбляють ці комплексні чаї, там, не буду назвати. Ну, є такі, да, так. Там, пакетик, розбодяжив, да, водою розбовтав, ковтнув, легше стало, побіг. З парацетамолом те що? Там не тільки парацетамол, там дуже складний, да, состав. Але що хочу наголосити, що ці препарати, вони дуже добре знімають симптоми хвороби, але вони не лікують. Вони дають людині таку відчуття, що він нібито одужав, а насправді хвороба продовжується. Така і навіть можуть бути, знову ж таки, важкі ускладнення, наприклад, пневмонії і навіть летальні сходи. Тому що людина п'є ці чаї, трохи там йому легше, він працює і потрапляє вже в реанімацію з смертельними наслідками. Далі. Що не треба приймати? Знову ж таки, всі оці препарати, які зараз рекламуються по телевізору, по типу імуномодуляторів, там краплі якісь, там гомеопатії і так далі. Я є лікарем доказової медицини, і сучасна медицина каже, що ліків, які впливають на імунітет, тобто підсилюють імунітет, підвищують його, взагалі не існує. Полівітаміни не підвищують імунітет. Якісь там різні інтерферони і так далі, вони взагалі не впливають на імунітет. Оксалінова мазь, там помазати собі в носа, вона жодним чином не захищає людину.
Тому оці препарати, зразу кажу, не витрачайте марно гроші, не придбавайте їх. Вони не мають сенсу, вони не дадуть жодного ефекту, окрім, знаєте, як ми кажемо, ефект плацебо. Тобто людина вірить, що вона прийняла йому допомога, воно йому допоможе, ну, можливо, таке буде співпадіння. Ну, така психосоматика, на деякий час, можливо, щось буде, подія. Що можна рекомендувати, це якщо людина захворіла і підвищена температура, однозначно потрібно прийняти зараз жарознижувальні препарати. Це парацетамол або ібупрофен. І знову ж таки, дозування цих лікарських засобів залежить від того, для якої людини. Якщо це дитина, там певні форми лікарські і певні дози, потрібно уважно читати інструкцію батькам. Якщо це доросла людина, це стандартні таблетки. Але знову ж таки наголошую, щоб не перевищувати максимальні дозування, які вказані в інструкції, тому що велика кількість навіть банального парацетамолу або ібупрофену також може дати серйозні негативні наслідки для здоров'я. Насправді, бачите, пане Іване, ви тільки що так знову ж таки розповіли те, що, можливо, для когось взагалі було невідомо ще допоки що. Багато хто і так спробував використовувати оці засоби. І що ж тоді робити з імунітетом? Ось таке питання. Якщо ми його не можемо підняти тими засобами, які прорекламовані вже зараз і є в аптеках, то нам потрібно іншим чином це робити. Так от, яким саме чином ми можемо це зробити? Дивіться, наш імунітет – це дуже складна система, яка, на яку здійснює вплив багато факторів. Я назову зараз основні моменти, і по кожному можемо потім окремо поговорити. Перш за все, це вода. Тобто, так, скільки людина п'є води? Саме скільки? От якість, давайте ми будемо, ну, звісно, що якість цієї води, і знову ж таки, коли я кажу вода, там рідина, це не якась там газована вода, солодка і так далі, це чиста вода. Вода, очищена, чи там чай, там якісь там вареничко розбавлене, там компоту, звар і так далі, тому подібне. Тобто такі напої, і пам'ятати, що, наприклад, для дорослої людини в середньому добова потреба в воді – це біля 2 літрів. Якщо людина не буде отримувати цю кількість рідини, що буде? В нього буде сухі слизові оболонки. А сухі слизові оболонки носа, рота – це вже, як то кажуть, благодатна почва для того, щоб будь-який вірус, потрапляючи на таку слизову, він починає дуже добре розмножуватися. Адаптується там, розмножуватися, так? Він починає, ну, людина просто банально хворіє. Чому і рекомендується пити рідину? Далі. Мікроклімат приміщень, де ми перебуваємо. На роботі або вдома. Це повинна бути певна вологість повітря. Ніхто не відміняв звичайні рекомендації, тому що приміщення потрібно провітрювати. Це теж впливає. Тому що, наприклад, вірус грипу, він дуже нестійкий в оточуючому середовищі. Він гине поза організмом людини буквально там за годину, за дві. Він погибає, от, якщо там на поверхнях десь. Далі. Вода, ми проговорили. Так. Далі, харчування. Що ми їмо, це теж наш імунітет. Наприклад, м'ясо – це білки, які потрібні для того, щоб створювалися імунні комплекси і нашого імунітету. І так далі. Функціонування нашого кишківника теж впливає на наш імунітет. Далі, фізична активність. Скільки ми рухаємось? Тому що коли ми рухаємося, ми ходимо, а якщо ми відвідуємо спортзал ще гарніше, наш метаболізм функціонує більш ефективно, більш активно, і таким чином теж підтримується наш імунітет. Знову ж таки, режим дня, роботи і відпочинку. Якщо людина спить 4, 5, 6 годин на добу, тобто це недостатньо, це потрібно 8 годин, а його організм входить в стан хронічного стресу. І цей стан призводить до зниження імунітету.
Можна і захворіти отак, от, якщо жити так, так? Ну, там не доїв, там не доспав, там так. Перенавантаження, стрес якийсь, так, і все, і можна так. Захворіти, а тоді люди саме кажуть, ну як же і так? Саме так, і всі фактори, вони всі в совокупності, вони, як правило, і призводять до цього. Знову ж таки, ніхто не відміняв позитивний вплив на організм людини, банальне там загартовування, там обливання холодною водою і так далі, тому подібне. Це теж позитивно впливає на тренування організму, тобто обливання холодною водою – це банально, це стрес для організму. Але стрес буває різний. Він по-різному може впливати на організм людини, і в даному випадку обливання холодною водою – це може бути… Це дає позитивний результат, тому що, знову ж таки, імунна система і ендокринна, там ще багато інших систем, вони активізуються і сильніше працюють. Знову ж таки, імунітет – це щеплення, вакцинація. Тому що багато інфекцій, які існують в сучасному світі, захистити організм людини можливо тільки вакцинацією. А я, до речі, знаю, що ви кожного року вакцинуєтесь. І чи цього року ви теж продовжуєте, чи ні? Чи ви вже інакше? Вже, можливо, можна там декілька років провакцинуватися, організм вже став крепшим, і не треба цього робити? Чи це вже на все життя? От саме вакцинація проти грипу – це сезонна вакцинація. Чому? Тому що кожного року оцей вірусний склад, який я розказав, да, варіанти вірусу грипу, які очікуються для циркуляції, вони кожного року міняються. Знову ж таки, вірус грипу, він дуже мутабельний, він дуже змінюється, постійно змінюється. І насправді кожного року, коли виробники вакцин випускають конкретну вакцину, вони виготовляють її з тим штамом, складовим штамом, який прогнозується до циркуляції. Є певні літературні дані, що це там 2-3 роки одна вакцинація діє, але знову ж таки вона буде захищати тільки від конкретних штамів вірусу грипу. А якщо в наступному епідсезоні буде трохи інший штам, то людина захворіє. Є варіант того, що людина захворіє. І в даному випадку ми кажемо, що тільки вакцинація – це єдиний доказовий і єдиний достовірно ефективний спосіб захисту організму людини, ну, наприклад, від того ж самого вірусу грипу. Будь-яка вакцинація – це, знову ж таки, це тренування імунної системи людини. Так як у вас? Ви не хворієте? Майже ні. Ну, тобто, наші глядачі можуть там якось, да, сумліватися в моїх словах, але ні, ну, дійсно, ми вам віримо, звісно. І ще я дуже багато посміхаюся, і знаєте, я кажу, настрій людини – це теж дуже такий чималий фактор, який буде впливати, чи захворіє людина, чи ні. Чи якщо людина буде посміхатись, буде мати позитивний настрій, вона не буде мати стресу для свого так, організму. Так, це ж найголовніше. І його імунітет цієї людини, він не знизиться. Тобто більше посміхатися – це теж такий досить зручний, приємний спосіб профілактики. Який це класний спосіб. Пане Іване, я вам дуже вдячна от за все, що ви тільки що проговорили. Я так сподіваюся, що люди, звичайно ж, візьмуть це все до уваги. Не будуть займатися самолікуванням, одразу будуть звертатися до лікаря вчасно. Не тоді, коли вже, на третій-четвертий день. А одразу, як тільки захворіли, одразу будуть звертатися до тих лікарів, яким ви довіряєте. Справді, потрібно це робити, треба зараз змінювати ті стереотипи, які були колись. Сам десь щось, якось. Ні. Є медицина, треба користуватися і так. Треба розуміти, що наше здоров'я нам дається один раз. І нам так. Потрібно його тримати. Так? Дуже легко втратити її, втратити, потім дуже так. Важко відновлювати. Тому посміхаємось, будемо здоровими, так? Будемо накопичувати щастя. І вакцинуємося. І вакцинуємося. Захищаємо. Ну що ж, дякую вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.